Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, ісцели немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами праведних померли, душі рабів Твої спасеу. Збережи їх у блаженні житті, у тебе чоловіко любче, у твоїй місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіко любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до Аду зійшов, Ісус розрішив закони, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і єдина, чиста і непорочна я діло, що Бога без сіме не породила, молись, щоб спаслися душі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ усопших, невинно убієнних на цьому місці слуг Божих Анатолія, Андрія, Андрія, Дениса, Андрія, Святослава, Валерія, Віталія, і щоб Дмитра, В'ячеслава, Євгенія, Олега, Костянтина, Василя, і що проститися їм всякому прогрішенню вольному і невольному. Господи, помилуй. Бог учинив душу їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай Господи! Господеві помолімся! Господи, помилуй! Боже, дух і всякої плоті ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував, сам Господи, у покої душі невинно об'єднаних на цьому місці слуг твоїх, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла всяка болізнь, печаль, зітхання і всяке прогрішення, вчиненими словом або ділом, або помислом, як благий і чоловіку любить Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би і не зрішив. Ти бо один без гріха, правда твоя правда вовіки і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння і життя, і упокій невинно убієнних слуг твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Премудрість, чеснішу від керовим, незрівняно славнішу від серафимів, що без отіння Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих і живими і мертвими володіє істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі невинно убієнних слуг своїх, що їм сьогодні поминання творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні Отці, дорогі в Христі, брати і сестри, ми сьогодні тут, на цьому місці, місці болю і крові, споминаємо події річної давності. Це місце потім стане символом. Символом болю України. Символом злочинів російських агресорів, які прийшли на нашу мирну землю, щоб вбивати, нищити і вигублювати. Я хочу дуже подякувати усім вам, які сьогодні прийшли для цієї спільної молитви. Тут є батько загиблого, дружина, одна, друга, сестра, близькі, знайомі, рідні. Бо молитва – це якась сила, яка може навіть поєднати людей, які знаходяться по той бік смерті. Ми почали сьогодні молитися, і сонце засвітило. Таке відчуття, що ці світлі обличчя, які ми бачимо сьогодні на цих скорботних фотографіях з небес, усміхаються до кожного з вас. Буча – це є те місце, яке сьогодні знає цілий світ. Я пригадую, як минулого року, як тільки звільнена була ця героїчна місцевина, я міг особисто приїхати і побачити, як ще тіла вбитих лежали на вулицях. Я пригадую, як я тоді стояв на краю цієї братської могили. Ми всі особисті свідки тих всіх злочинів. А так важливо є сьогодні нам пам'ятати. Потім ці кадри з цієї місцевості, справді, весь світ облетіли.
як ваших дітей сюди вели на страту. Сьогодні зранку Київщину притрусило білим снігом. Таке відчуття, що той рік, який ми сьогодні поминаємо, рік війни, це був рік зими, яка ніколи чомусь не закінчується. Але так, як сонце перемагає темряву, та як весна обов'язково переможе зиму, так само і ми, християнами, віримо, що герої не вмирають. Ті, хто був готовий віддати своє життя за свою батьківщину, вони від Господа Бога удостоїлися безсмертя. Але ми сьогодні мусимо пам'ятати, що тут, на цьому місці, пролилася їхня кров. В тому будинку лунали зойки і крики катованих. Це місце крові і болю. Так потрібно, щоб люди з цілого світу сюди приїжджали. Бо як ми хочемо сьогодні розказати на цілий світ, що діється в Україні, ми кажемо: прийди і подивися. Ми сьогодні кажемо: прийдіть і подивіться сюди, на це місце крові. Подивіться в очі тих хлопців, які не завагалися віддати своє життя за свою батьківщину. Усім вам, рідні, близькі, дозвольте скласти сердечне співчуття. Ми сьогодні хочемо разом з вами тут молитися і ваш біль розділити. Бо в ваших очах видно цей біль, вас болять ці рани. Тим хлопцям молодим ще жити і жити. Але їх сьогодні тут з вами поруч уже немає. Хтось взяв собі право вирішувати, хто має жити, а хто має вмирати. Тому прийміть наше співчуття, нашу шану, шану до вашого болю. Покажуть, що коли біль розділити, вона трошки перестає так сильно боліти. І я хочу сьогодні разом з вами вашу біль розділити. Сьогодні сумувати разом з вами. Але разом з вами молитися і вірити, що їхня жертва не була даремною. А їхня мужність, їхня сила, навіть їхня смерть буде надихати. Надихати українців боротися за свою батьківщину, за її свободу і незалежність. Нехай Господь Бог прийме у вічні обителі невинно убієнних на цьому місці наших братів, закатованих братів і сестер України у цьому місті скорботи, цій Бучі, яку сьогодні знає цілий світ. А ми сьогодні просимо: Господи, прийми їх у свої небесні обійми. Прости їм їхні гріхи, добровільні і недобровільні, і сотвори їм вічною пам'ять. У блаженньому спенні вічний упокій подаш, Господи, приснопам'ятним, невинно убієнним на цьому місці рабам Твоїм, що їм сьогодні поминання творимо, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная святими упокой Христе.